У Запоріжжі найзатребуванішими спеціальностями залишаються робітничі. Кого шукає, зокрема, титаномагнієвий комбінат? І яка в цілому ситуація на ринку праці? Про це у наших наступних сюжетах. Станом на 1 липня в міській службі зайнятості, як безробітні, на обліку перебувала 4251 особа. 62% з них – жінки і 33% – молодь віком до 35 років. За перше півріччя 2018-го робоче місце знайшли 2378 зареєстрованих безробітних. 315 пройшли перенавчання або підвищили свою кваліфікацію. Часть із них і на титаномагнієвому комбінаті, в учебно-курсовому комбінаті у нас заключений відповідний договір, тому приглашаємо і як нашим клієнтам ми предлагаємо такий варіант, також приглашаємо і інших жителів міста Запоріжжя, якщо вони захочуть працювати, трудоустроїтися і отримати якусь спеціальність на комбінаті, яку вони не мають, або переучитися, перекваліфіцуватися. Милості просимо, звертайтесь до нас і на комбінат, і ми спільними зусиллями вам в цьому допоможемо.